21 листопада на відрізку дороги між селами Косень та Велика Байгань Берегівського району сталася смертельна ДТП. Зіткнулися автомобілі Volkswagen Passat та Mercedes Benz. Поліцейські з'ясували, що дорожня транспортна пригода трапилася за участі двох транспортних засобів – Volkswagen Passat та Mercedes Sprinter. Як попередньо встановлено, водій легковика Volkswagen Passat, яким керував 62-річний житель села Княгині Ужгородського району, не впорався з керуванням. Виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з мікроавтобусом. Внаслідок аварії водій легковика та двоє його пасажирів, чоловіки віком 64 та 65 років, обидва жителі Великого Березного, загинули на місці події. Водій мікроавтобусу Mercedes-Benz, 57-річний житель села Запсонь, що на Берегівщині, із численними травмами госпіталізований до реанімаційного відділення районної лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, якщо вони спричинили загибель кількох людей. В рамках вказаного кримінального провадження поліція з'ясує всі обставини та причини даної пригоди.